Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим і славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі жадали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас удостой святу Євангелію твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. «Істину, істину кажу вам, усе, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істину, істину кажу вам, ще раз, коли двоє з вас згодиться на землі просити, щоб то не було, воно буде дане вам їм, моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них». І коли Ісус скінчив ці слова, покинув Галілею і прибув у сторони Юдеї, що за Йорданом. Сила народу йшла за ним, і він оздоровив там. Тоді привели до нього дітей, що він поклав на них руки, помолився. Учні ж боронили їм. Ісус сказав їм: «Пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне». І поклавши на них руки, пішов звідти. Сьогоднішній євангельський уривок складається з трьох частин. Першу Ісус говорить в Галілеї, тобто це є та поганська частина, яка не залишилася правовірною вже в розділеному царстві Давида, Північного царства. Саме там, в цьому місці, Ісус розповідає, говорить до своїх учнів про те, що дає, начебто від себе ділиться, розділяє свою владу разом з ними. Усе, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Тобто розділяє разом із своїми учнями відповідальність за благо цього світу, за духовне благо цього світу. Але також показує, що учні Христові у Його присутності і завдяки Його присутності мають велику силу для того, щоб випрошувати те, що є добре, і те, що є благом у Небесного Отця. Бо де двоє і троє зійдуться, там я є посеред них. Учні Христові, спільнота учнів Христових, власне, має нову характеристику в світлі цих слів. Це є ті, хто збираються в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Єдинородного Сина Божого, для того, щоб просити Отця випрошувати у нього благо. Друга частина євангельського уривку веде нас, Ісуса знову показує, Ісуса в мандрівці. Після цих слів, які ми чули, після цих слів, які він керує до апостолів, тобто звертається до учнів, тих, які є найближче, ті, які збираються в його ім'я, Ісус залишає Галілею і приходить в Зайордання, приходить в Юдею. Тобто в цю частину обіцяної землі, яка вважала себе на той час правовірною, єдиною правовірницею, єдиною нащадницею обітниць, які Бог дарував Давидові. І знову бачимо, що навіть тут, у Юдеї, також не бракує людей, які є в потребі, тому приходять до Ісуса. І тому Ісус знову зціляє їх, знову оздоровлює їх, тобто повертає їх, їхнім родинам, цілих і здоровими. І третя частина сьогоднішнього євангельського уривку показує нам також особливу категорію, можемо сказати, людей. Це і діти. Коли хворі і недужі приходять до Ісуса, і ніхто їм не боронить, тобто не мов би так природно, той, хто є в потребі, той, хто є дорослий, отже, має всі права, приходить найближче до Ісуса. Бачимо тут цілковито іншу, діаметрально іншу сцену. Апостоли не дозволяють приступати дітям до Ісуса. Тоді, коли батьки їх приводили, щоб Ісус їх поблагословив. Апостоли немов би затримували їх, щоб не турбували учителя. Тому Ісус сьогодні також ще раз звертається до своїх учнів, бо вони є ті, які бачать те, що робить Ісус. Звертається до них словами:
не бороніть дітям приходити до мене. Тобто не закривайте дорогу дітям до мене. Ці слова перестороги Ісуса так актуальні сьогодні для нас, дорослих учнів Ісуса Христа, дивлячись на тих, які є найменшими учнями Ісуса Христа. Не боронити їм приходити, не боронити через добрий приклад, не боронити через наші, якісь наші переконання, не боятися привести їх до Ісуса, бо їхнє є Царство Небесне. Господи Ісусе, своїм словом ти вчив нас бути уважними до всіх, до хворих, потребуючих. Ти вчив нас бути уважними до тих, хто є в потребі, тих, хто очікує милосердя. Але сьогодні також вчиш нас бути уважними до дітей. Вчиш нас їх благословляти в Твоєму імені, але також бути уважними до них, до їхніх потреб і вміти їм давати здоровий хліб Твоєї присутності. Навчи нас, Ісусе, бути відповідальними за цей дар. Навчи нас ніколи не вивищуватися над дітьми. Навчи нас дивитися на них з вірою і вдивлятися з увагою, якими колись вони будуть дорослими. Благослови наших дітей. Благослови усіх, хто працює для їхнього блага, щоб передати досвід знання. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь.